Доброго дня. Доброго дня, Тимурчик. О, це що, Тимур, готуєтесь відсвяткувати завершення справи? Не зовсім, але привід не менш приємний. Хоча це були 3 шалених дні. До речі, мені телефонували з лікарні, з Мар'яною все буде добре. Завдяки нам, зокрема. Ну, я так розумію, це також не привід. Ні. Я хочу попросити у вас 3 дні відпустки, аби відзначити дуже важливу подію в своєму житті. Нарешті я зустрів людину, з якою готов провести решту життя. Ви одружуєтеся? Хлопчики, що ви там шепчетесь? Ви що то празнуєте і без мене, а чого? Ні-ні, Віра Іванівна. Ще не знаю, адже я не отримав згоди, але... Віра Іванівна, у мене там невеличка справа до вас буде. Це найпрекрасніша жінка, яку мені доводилося зустрічати. Віра Іванівна, пропоную вам руку і серце. Тимурчик, я ждала цього, кажеться, всю свою сознательну жизнь. Це означає так? Це означає, що мені треба подумати. Красиво. Віра Іванівна, Тимур, я щиро вас вітаю. І це справді треба відсвяткувати. Я... Ну вже це дійсно зі мною. Мені так жалко, що цього не бачить вся наша реальна містика. Ой, береш ти, Віко, береш ти. Дініска, Софійка. Що? Вітаємо! Вітаємо! Ах ти, Дініска, жук, ти такий, ти знав. І мені не сказав. Тимур попередив, а ми не могли пропустити таку подію. Вірочка, Романа. Зараз, Софійка, дівочка, ми... Я якось прямо волнуюся. Символічно. Так. Гірко. Ні, я, звісно, дико извиняюсь. Но если хто ще не подписався на YouTube реальної містики, то быстренько давайте встали, сделайте это. Мы же вам обещаем, что мы вам обещаем багато містичного.